Давид Юрій, тренер з плавання. Запрошую вас на тренування для того, щоб ви володівали новими навичками у воді, загартовувалися та отримували позитивні емоції від навчання. Відкрийте в себе щось нове. Завітай у StarFit. Мені 8 років, я ходжу на плавання рік. Мене звати Настя, мені 12 років, я ходжу на плавання вже рік. Мені 9 років, я вже рік ходжу на плавання. Я хочу на плавання 10 місяців. Юра, а я маю 10 місяців. Я Максим, мені 8 років, і я хочу на плавання 8 місяців. Мені 7 років, і я хочу 6 місяців на плавання.